66 мешканцям Рівненської громади, які загинули внаслідок російсько-української війни, присвоєно звання почесних громадянин міста Рівне. За таке рішення проголосували усі 32 міські депутати на засіданні 11-ї позачергової сесії Рівнеради 8-го скликання, на якій розглянули всього три питання. За словами міського голови, людей, які за останні 6 місяців чимало зробили для міста, багато, але вирішили, що саме рівнян, які віддали життя за Україну, удостоять цього звання. Дуже багато наших хлопців загинули. І ми дійшли згоди, що однозначно вони мають бути удостоєні надання, хоч і посмертно, звань почесний мешканець міста Рівного. І тому, скажімо так, додавати сюди інших волонтерів чи будь-кого вважаємо незадоцільно. Одноголосно підтримали і створення комісії з вивчення питання щодо формування фонду житла, призначеного для тимчасового проживання ВПО. Адже наразі в громаді мешкає понад 19 тисяч переселенців, і багатьом з них немає куди повертатись, а громада, у якій вони зареєстровані, має забезпечити житлом. Створили комісію, туди увійшли представники всіх депутатських фракцій, які будуть вивчати питання можливості пошуку тих вільних житлових площ, де можна буде розміщувати, розселювати внутрішньо переміщених осіб, а особливо тих, які втратили житло внаслідок бойових дій і позбавлені можливості повернення назад додому. Було під час сесії озвучено і ряд звернень від депутатів. Голова ОВАЙ за сумісництвом міський обранець Віталій Коваль запропонував створити комісію та розглянути питання щодо збільшення фінансування потреб військових та громади, адже за майже 6 місяців вони сплатили близько 300 мільйонів ПДФО. Запитів і потреб у наших військових сьогодні дуже багато. Від поточних ремонтів до придбання сучасних засобів захисту і обладнання. Тому ми маємо віддячити якоюсь частиною від ПДФО сплачених військовим, саме нашим військовим. Олександр Третяк на це зазначив, що громада постійно з міського бюджету виділяє кошти на забезпечення військових. 12 мільйонів – вже та сума, яка виділена, і вона постійно зростає. Тобто потреба не зменшується. На закупівлю засобів індивідуальних захисту – каски, бронежилети – ми передали на область субвенцію в розмірі 2 мільйони гривень на закупівлю касок і бронежилетів. Придбали, віддали на нашу тероборону. А лише майже 3 мільйони гривень пішло за цей період, за цих півроку на харчування ДФТГ тих наших хлопців, добровольців, які стоять на блокпостах. 300 мільйонів ПДФО сплачено військовим і 12 мільйонів про допомогу. Це скільки? 3%? Майже. Чітко прописати потреби і надходження, тому що, ну, друзі, це не наші кошти, це кошти сплачені військовими. Це їхні ПДФО з їхньої заробітної плати. А ми їм на зворот не віддаємо навіть десятої частини, вибачте, це по всіх, мабуть, канонах. Є громади в Рівненській області, які 40% від ПДФО, які надходять від військових організмів, повертають назад у вигляді програм. Таке відсоткове співвідношення міський голова називає маніпуляцією і говорить, що необхідно порівнювати все в абсолютних цифрах. Коли ми говоримо в абсолютних цифрах, то Рівненська громада чи не найбільше в області віддала коштів на потреби наших військових. Фактично найбільше в області. Але коли говорити в відсотковому співвідношенні, ну так виходить, що можливо виглядає менше. Але в цифрах 12 мільйонів гривень. Напевно, жодна громада в області не видала стільки коштів, як Рівне. Врешті, після розгляду трьох питань порядку денного та звернень, голови фракцій домовились зібратись та обговорити питання щодо програм для військових. Анастасія Шепетюк, Вячеслав Мельник, випуск новин.